Так, готові до боса. Я точно не готовий, але нам треба це зробити. Дуже шкода. А от щиточок ми візьмемо. Йо-маю, щит лицаря. Добре, я думаю, ми тут одна-дві спроби. Вітаю на каналі Панелес, мене звати Олександр, сьогодні в ефірі, значить, оце Moon Hell, місячне пекло, та незвичайна, а ви подивіться, 2-0, повністю переробили гру, пішли зараз подивимося, надіюсь, нам нову гру не доведеться починати, бо там казали, вах, ще там все переробили, коротше, таке, що, і вам доведеться, значить, нову гру почати, але я гадаю, ми не так далеко дійшли, щоб починати це все діло заново. Зараз я згадаю керування. Так. Дійсно відгукується персонаж швидше. Мені добре. Окей. Що в нас по вірі? Все, тут в нас все куплено. Клас. Все, все лишилося, прекрасно. Так, а що тоді? Погнали це. Це я тут списа знайшов, так? Ну так. Це ми читали. Все, кайф. Портал зачинений лишився, чи що то таке. Значить, у нас лишається босяка. І ми десь... Чи так темно? А, точно. Місячний камінь. Ми десь сюди ще не бродили, правда? Ну, ми трішки зайшли сюди, але не до кінця. Вон там я бачу щось. А, ні, були. Це, я згадав, ми тут знайшли саме якусь зброю. А обійти, типу, можна? Ну, пішли, чо? Пішли, пофігу. Тут кажуть, коротше, бойовка перероблена. Ми тепер можемо, нарешті, ми в інвулі, коли кувиркаємося і таке інше. Ти можеш зруйнувати цю стіну? Мабуть, що ні. Куди ця дорога веде? А тут ми не були. Алло, я не пам'ятаю. А, були. Були, це цей лісочок. Все, я згадав. Це цей лісочок, ми таки йдемо. Тан-тан-тан-тан. Я хочу спробувати босяку завалити. Ми знайшли супермолотяку. І можна пробувати. Тут кажуть, значить, ти такий йдеш. Почистив цей, значить, собі шлях. Такий прокидаєшся, якщо тебе вбили. І хоп, і така зненацька зустріч із якимось ще одним мобиком. Оце таку зробили, так. Куди нам? Куди ми йдемо? Оце тут що? Оце що тут? Я пам'ятаю цей шлях, але я не пам'ятаю, що тут. Взагалі. Ну добре, збережемося. Збереглись. Погнали далі. У нас тут все вичищено. Ось тут я пам'ятаю, я відчинив двері. Чи це не двері? А оцього я не пам'ятаю. Це чувак чи собака? Не второпаємо. О, оце, здається, оцей шлях нас виведе до босяки. Ага. На! От так, красота, молоток! Стає міцнішою. Так, моя віра стає міцнішою. Давай. Тримай! На! Хорошо. Ми ж вже професіонали цієї гри. Я повністю привик до неї. Повністю. Мене ніхто не переможе. Я не пам'ятаю, що туди... Не пам'ятаю. Але ми не йдемо туди, нам, он, значить, ще один портал, а тут босяка буде. Тихо, спокійно. Гарно. Тримай. Зараза, помер, стаміни не було, але все гуд. Так, пішли потихеньку. Стаміну відновили, прекрасно. Ага, ще, давай. Давай, жук переросток. Стара шахта. Яка стара шахта? Я вийшов з старої шахти, задовбав.
Так, тут збереження десь буде чи ні? Ні, тут не буде ніякого збереження. Значить, ми не завертаємо, ми йдемо далі і шукаємо збереження. Угу. Я пам'ятаю цю фігню, і я помер, і я не захотів просто сюди петлять, бо я не пам'ятав дорогу. Так, ферма, я дуже радий. Пішли, знайдемо збереження. Ух ти, який ти, подиви. Падло, я закриваюсь, так, давай. Ага, тепер набігаємо. Бам! Бам! Хорошо. Трішечки хпшечок потратив, але нічого страшного. Пішли шукати... портал тут. Мені потрібно ферму пройти, щоб зачинити цей портал. І я далі не можу нікуди йти. Чого? Дайте мені збереження. Алло. Це що мені, петлять аж звідти? Ну ладно. Ще й не на повних хпшках. Так, готові до боса? Я точно не готовий. Але нам треба це зробити. Давай, падло, давай. Що ти можеш? Бам! Відходим. Опа. І бам! Спокійно, не психуй. Я відновлю стаміну. Я стаміну відновлю. Хорошо. Опа. Чекай, відцепимся. Нормально. Опа! Гарно. Стаміна. Тихо, тепер цепляємося, так. Підходим. Тікай! Нормально. Непогано. Якби ще хпшки. А там казали до монструків додали хпшок. Чекай. Блін. А що нема монструків? Може включити треба? Зараз ми його вб'ємо і провіримо. Ой, це ти падло. На! Як тобі? Давай. На! Хорошо, ти стагерися від хеві атак. Непогано. На! Найс. Давай! На! Та коли ж ти помреш, падло? Скільки тебе колошматить? На! Давай, ще! На! Ізі, з першого разу, боже ти мій! А дроп буде? Це ж здоровий. Дропа нема, дропа ноль. Я оце тут згорю, правда? Я сюди не буду заходити. А мене чути? Fuck my life, це вже друге. Вдруге нас просто жучок приходить і добиває. Ну, сука, вони спеціально тут. Я знаю цю херню. Ладно, добіжимо. Ну, я надіюсь, його більше не буде. Він, походу, не бос, виходить, а просто елітний мопчик такий здоровий. Ну, хрень не знаю, але молоток це просто імба. Тепер, ось. Падло мале. Найс. Тепер ми бачимо хпшечки. Це, звісно, не... А може це сильно, типу, казуально виходить? Але ми тепер бачимо точно, скільки доби... Ну, побігаємо трошки так, а потім вимкнемо. В принципі, ну, нічого такого страшного не стається. А чого тут появляються знову ті ж самі? Ні, ну це нормально все? Це нормально? Спокійно. Ні, ну падло. Давай. А що таке? Що зі мною? Тримай. Я надіюсь, що здоровання не буде. Опа. Все прекрасно. Моя віра стає сильнішою. Хтось кричить. Я на таких хпшках не хочу лізти в портал. Ну таке собі. Це буде називати його порталом чи брамою? Ви, надіюсь, не розчарувалися? Ну, типу, гра ось набагато прикольніша, цікавіша, гарніша, зручніша, ніж, значить... Ні, він, блядь, тут лишився. Давай, будемо бити тебе. Та-та-та.
Добре, добре. Давай, давай. Непогано. Так, де цей? Ага, бачу. А, ну ладно, ладно, я багато життів витратив на цьому. Не страшно, не страшно. А чого він знову появився? Чого він знову появився? Що там по вірі в нас? Ой, це зцілення, собака. Так про що я казав? Ось, 48? Не поняв. Чого? А що по цінам? Я пробачаюсь. Офігеть, добре, що ми встигли вивчити, та? Офігеть. Просто офігеть. Чого вони воскресають знову? Тепер, ну, типу, поміняли. Тепер вони, ну, після, як і в Соулсі, якщо ти воскрес, то і, значить, перезавантажується світ. Ну, ладно. Так то й так. Ага. Давай. Гарно. Значить, йдемо обережно. О, моя віра стає міцнішою. Давай. Давай, давай. Трима! Єп, твою мать. Оце якби ви ще поправили те, що він швидше мене б'є. Моя віра стає міцніше. Офігенно було. Ні, можливо, так і треба, але, ну, якось неприкольно і файт виходить. Абсолютно. Абсолютно неприкольний файт. Давай. Ну, типу, ну що це таке? Треба якось щось треба. Щось треба міняти все одно. Давай. Ага. Тримай. Найс. І опять ми до боса йдемо. Провіряємо. Провіряємо, чи перезавантажується світ, якщо я повернуся на хілку. Це буде, звісно, жопа. Я не дойду так до босяка. Чого біля босяка не поставить хілку? Алло. Я ж не пробіжу мимо них, бо вони ж тут, ну, довбні цей, не відстають. Якби можна було відірватися від мобика, як в Соулсі, я згоден. Так, типу, ну, біжи далеко, все правильно, ти програв босу, твої проблеми. Повністю згоден. А тут ж вони, в них звичайний хід, це, блін, як у мене біг. Провіряємо, чи перезавантажується світ. Ну. Ні, світ не перезавантажиться, тобто це просто хілка. Найс. Тобто можна повернутися, відхилитись і... Ну, в принципі, ладно, ладно. Свої приколи в кожній грі, добре. Згоден. Значить, світ перезавантажується, коли ми тільки помираємо. А от тепер, наприклад, портал. Чого біля портала хілки нема? А? Біля тих двох порталів були і хілки. А тут мені треба бігти мільйон мобів бити. Давай, падло, давай. Ну чо? Ти бачив, як я там? Ні, ну ти бачив? Ну чо? Хорошо, люблю, коли ви стагритесь. Спокійно, спокійно. Давай, іди сюди. Давай, ну чо? Так, ВМВМ відключаємо, спокійно. Оце хреново. Оце хреново, що ви вдвох. Давай, о! А він ще й... Ай, пече! Він ще й блоче. Давай, там-бам-бам! Опа! Боже, я професіонал цієї гри. Давайте мені складніше щось. Сильно легко. Бам! І тепер ще раз БАМ! А тепер ще раз БАМ! Ізі. Це не бос, це лахмандій. Це просто лахмандій. Ага. Який молодець ти, ба. Оце да. БАМ! БАМ! Ага, другий раз не стариться, бо вже був застарений. На! Ізі. Це не бос. Просто на одному житті. Так, десь тут жучок мене вбив. Давай, вилазь, падло, мале. Ага. Бам. Єсть. Найс. Так, що в хатинки? В хатинки має щось бути. Ну прям must have. Ага, в сраку. Нема ніхера. Хоч якесь, може, в сіні. Давай в сіні пошукаємо щось заникане.
Немає заниканого. Добре. А що навколо, значить, сарайчику? Тут же жучок. Так, жучок оберігав стежинку. А, нас є портал праворуч. Можливо, там дійсно є цей? А я не до нього не дійду. Ти можеш розбити? Добре. Ну, іде хілка. Алло, що мені йти помирати, значить, ну таке. Таке собі діло. Добре, ну цю фігню то ми точно знайдемо. Пішли перевіримо. Що в будиночку? Це ти можеш поламати? Ти можеш поламати? Який ти молодець, боже ти. Окей. Нестерпний сморід. Ага, тут всі погоріли. Так, читаємо довгу записочку. Чув плітки в тавернах, що мандрівники жахливих тварюк у лісі та біля доріг бачили. Дома волоцюги та ревені розводять, щоб місцеві розтелепли в кухоль браги підливали. Але ні, не брешуть обірванці. Тепер і я бачив цих страшних створінь. Зустрів їх, коли ввечері за пагорби на косовицю ходив. Дивлюся, під лісом земля вся у тріщинах, яких там ніколи не було. А в тріщинах тих, наче вогонь палахкотить. Вирушив я подивитися, що там, але стрічний подорожній випередив мене і першим туди дістався. Як раптом із тріщин тих монстри вогняні вистрибнули і на того мандрівника напали. Втік я тоді, а коли заспокоївся, повернувся перевірити. Раптом мені все це привиділося, але ніяких тріщин там не знайшов. Тільки спопелілий скелет подорожнього біля лісу залишився. Добре, а так давай сковорідкою битися, не хочу. Тут що? Тут нічого. Це просто, значить, декорації. Доволі миленько в них. Тут мені подобається. Якби ще тільки не оцей попіл повсюди. Ну, трішки поприбирати і оці калюжі. Ще книжка. Не спимо з дружиною та донькою вже яку ніч. Нам здається, що зовні після заходу сонця і до самого світанку шурхає хтось. Але розбійникам і злодіям тут робити нічого. Всі знають, що ми живемо бідно і запасів їжі у нас мало. Тоді хто це? Жартівники чи якісь божевільні? Спочатку зарості чагарника ніч безперервно шелестіли, наче стадо кабанів там пустували, а крізь листя тьмане світло пробивалося. Потім хтось по всьому полю багаття вночі палив. Підпалював і гасив, і так сотню разів. Потім нам із дружиною за вікном стали постаті страшні й потворні ввижатися. На людей не схожі. А сьогодні здалося, ніби опудало з палаючої соломи повз вікно пройшло. Кожної ночі все страшніше та страшніше. І за допомогою не сходити, запасів наших не вистачить. І на кульгавого старого найманця. Один вихід – зібрати клунки свої та піти завидно. Не встигли вони сходити. Шкода. Дуже шкода. А от щиточок ми візьмемо. Йомайо. Щит лицаря. Одразу ж надягаємо. Броню ми поки не знайшли. Сокира лайном. От молоток – це клас. Щит. Добре. Прекрасно. Диви, які ми вже класні. Ти подиви. А, жалко, що... Дай я на тебе подивлюся хоч спереду, хоч яка в тебе обличчя, там, я не знаю. Все чудово. Знайшли щитяку. Тобто, не дарма ми приперлися сюди. Але, оцю штуку, я казав, ми потім знаємо. Ну, повернемося до неї. Коротше, я хочу глянути, що по стежинці, бо ми знаємо, що в тій штуці. Да? Всі знають, ага. Хілка. Опа. Добрий день. Моя віра стає міцнішою. Так, слухай, тоді, в принципі, можна і закрити цей портал. А? Сходим? Чи вам не цікаво вже в портали ходити? В принципі? Ні, я б сходив і закрив, і тоді це все. Тоді ця лока в нас, ну, оцей шмат, ну, обслідуваний виходить. І ми собі підемо далі отут по стежинці. А? Давай. Хоча я більше не бачу цих лучів, це останнє. Ладно, йдемо по стежинці. Йдемо перевіримо цю фігню. Отпадла. Блін, ладно.
Вернемося. Зараз нос чешеться. Я коли багато потякаю, у мене ніс чешеться. Мабуть, ви помітили, що я постійно його чешу. А це то, що я багато потякаю. Так, погнали. Де ця стежинка? Тю. Так, і що тут у нас по стежинці? Воу-воу-воу-воу, ти чо, не психуй. Давай. Ага, от у нього, бачиш, швидкий удар є один. Тримай! У нього один швидкий удар, я такий самий, як і в бичка отого, що він кусається, падло. Давай, раз, два, три, бам! Бляха-муха, тут ще стежинка і от... Чекай. Ні, чекай. Я тут намагаюсь розібратися. Це обхідний шлях. Мабуть, зараз ним підемо, а тут і запам'ятали, так? Запам'ятали. Обхідний шлях є. Чекай, малий. Опа, все гаразд. Найс, все добре, все прекрасно. Моя віра стає сильнішою. Скільки ж тут всього облазить, а карти нема, мапи нема. І це дуже погано. Я тут загублюсь. Я вам кажу, я тут загублюсь. Це ми повернулись. А, чу ти йомає. Ну да. Блін. Ну пішли. А, так все одно два шляхи. Ось шлях. Ось же шлях. Давай. Раз, два, ще разок. Тепер б'ю. Прекрасно. Не знаю, вони казали, переробили оці кількість теж віри, що дають нам. Давай, паучок швидше, і ми його швидко. Офігеть, він взагалі не шов... Ні. Відваліть. Ага. Падло мале. Ох, підпалив же ж як. Зараза. Б'ють нафиг. Тримай. Та, убили. Ну, це було зрозуміло. Нічого страшного, щас дійдемо. Я зберіся, не страшно. Тільки це заново всіх убивати треба. А, нема світюлюк, алло. А, є світюльки, нормально. Значить, ми на якусь із світюлюк треба не бити, щоб ми знали дорогу. Добре. Нам потрібно не бити світюльку, щоб ми знали дорогу. Моя віра. Так. Наша віра стає сильнішою. Значить, біля отої світюльки, значить, є поворот. Запам'ятали. Добре, так, як же ж з вами розібратися, а? Це що ви одночасно, це дуже паскудно. Бам! Ой, ні, я не знаю, ну типу не втікти від них. Це дуже тупо. Типу диви, як мені відновити банально стаміну? Вони мають бути повільніші. Собака. Вони мають бути повільніші, люди, ну дійсно. Ну ви ж подивіться, мені, ну блін, це так не прикольно бігати. Я можу зламати цю стіну. І ти це зробив. Ух ти. А що це тут таке? Ключі. Відмичка. Можна відкрити якісь двері. Хо. Добре, що ми сюди звернули. Ага, цікаво, добре. Можна відкрити якісь двері. Ну, нам в будь-якому випадку треба портал зачиняти. В будь-якому випадку. Пішли зачиняти портал. Все, знаєш, сьогодні буде серія ще портал. Це будуть портали 2.0 взагалі-то. Так що не треба, вони не такі самі.
Все, йдемо до порталу. Де він там, до речі? Ага. Ми, це повністю перероблена бойова система. Вони казали, що я Вінвулі Куверочок. Так, давай Вінвулі Куверочок. Треба перевірити. Все, будемо перевіряти, значить, нову бойову систему. Нестерпний сморід. А до чого це відмичка? Я тут не бачив зачинених дверей, здається. Правда ж? Читати. Так, тут зачинених дверей не було, це точно. І комодиків, ну, ніяких скриньок, нічого такого не було. Окей, ну, значить, десь в тій стороні. Десь у тій стороні. Що там? Це щось показалось мені? Так, мені показалось. Пече. Як мені туди дістатися? А, я там був, так? Чи, до речі, тиви я... Ні, не можу. А зайти? Ні, не можу нічого. Взагалі нічого не можу. Все, добре, погнали. Я ж буду на макс ХП. Добре, я думаю, ми тут одна-дві спроби. Ніхера собі. Я думаю, ми тут одна-дві спроби. Давай. Раз, тепер маленький удар, а тепер я. Тримай, падла. Отримав. Одна-дві спроби максимум. Нас уже не лякають нічого. Нічого не лякає. Тримай. Гаразд. Все, найс. Це був easy kill. Це був easy kill. Так, ідемо, значить, тут, вон туди. Давай. О, ти ж бляха-муха, я за вас забув. Опа, спокійно. Оп-оп-оп-оп-оп, то куди махаєш? Так, не знаю, що вони зробили, але стало зручніше. Я тепер більше відчуваю персонажа. Він якось реагувати почав краще, чи що? Ой, стаміни нема. О, ні, тільки не бичу, в мене стаміни нема, дядь. Чекай, я це... Блін, треба якось добити оцього придурка. Давай! Бляха. Зараза ж така, ну. Де ти там? От ще б з розгону ударчик був. Оце було б класно. Давай, кусай. Ага. Найс. А що ви крепші стали? Що це за фігня? Так, все, ти мене бісиш. Та помри ти! Нас або молоток зламався, або тут мобики стали крепшими. Ой, от на що я сюди приперся. Тримай. І ще раз. І давай. Ніфіга собі йому надо, і хевік, і ще цілу комбу. Бачу хілку. Сучка, ну давай. Сука, я тебе відпишу, мабуть. Так, це нормально, я вже злякався, де це є. Добре. А тебе заховали, та, хілочку і цей, точку воскресіння? Ай-яй-яй. І це ще, ну, типу, добре, що ми прокачали стамінку, встигли за ото, скільки там очочок, 100 чи 75. Так, все, зараз, обережно. Обережненько, ми бачили там хілочка, тут недалеко. Опа, відходимо. Тепер ти, давай. Ага, і ще раз. Добре. Тримай, і він мене все одно вдарив. Ух ти ж, бляха, так і лізе вдарить мене, так і лізе. Паскуда. Бачу хілку, он, одразу. Ага, тут ми відходимо. Давай. Ні. От тепер, да. І одразу блок треба було тримати. Тримай. Гаразд. Так, у нас пів ХП, це хреново. Треба якось цього придурка вбити. Так, давай ще. Кидай. Тепер я. І ще. Блін, він відновлюється довго тепер. Ого, треба щось інше. А прикиньте, я б з писом бив півдня. Ой, а де я хілку пам'ятаю, бачу? А, вон вона. Ага, бачу.
Хто? Бачу. Давай. Бам, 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 бам. Зараза, цей молоток другий удар промазує. Треба серію ближче робити. Давай. І відскакуємо. Б'ємо, відскакуємо. Б'ємо. Хорошо. Найс. Отак добре. Хілимося. Найс. Все добре. Я казав, одна-дві спроби. Це перша. Опа. Так. Ой, а я, здається, десь заблукав трохи. Ой, що таке? Ага. Так, відходимо. Тепер пулькай, а тепер я. Хорошо. Я десь заблукав. Мені не сюди, і я лишніх мобиків побив. Це не добре. Ой-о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 й
Поняв, поняв, не дурний. На, падло. Ух ти, сука. Давай. Маленький удар давай. Ага, о, це вообще прекрасно. На, падло. На. Хорошо. Отак. Ми воїни. Ми сильні, ми лисі. Тепер я. Ой, оце не, ну наша. Іди сюди. Іди сюди, я тебе вдарю раз. Давай. Все, найс. Прекрасно. Так, нам приблизно в яку сторону? Десь сюди? Ні, десь сюди, мабуть. Ну так, щось схоже на правду. Ні, не дуже схоже. Я прийшов туди сам. Блін, я загубився, алю. Так, а де? Чого у вас так до хрена, алю? Тримай, блін. Тримай. Ах, ти ж падло, давай, ладно. Тихо. Давай, на! Ну ти сучара, давай. Стаміну, просто збива стаміну мені. Просто стоїть і збива стаміну. Ні, ну придурок. Куди мені йти? Де? Он. Десь сюди. Але ж я сюди і ходив наче. Чи ні? Давай ще. На. Хорошо. Тепер я. Падла. Ні, ти вкусить маєш. О, тепер я. Блін, стаміну. Він збив мені всю стаміну. Тримай. Блін. Тримай. Спокійно. А що таке? Є ще хілка, алю? Оце лабіринти. Бачу хілку. Значить, я на вірному шляху. Давай. Собака. Ну, давай, бей. Хорошо. Ага. А якщо повна комбуха, то типу б'є больно. Ага. Моя віра стає сильнішою. Так, бігом до хілки. Хілка є. Давай. Вали звідси, давай. Ми майже дійшли. Головне вибрати правильний шлях. Ось, здається, правильний шлях. Та-та-та-та-та, нормально. Прекрасно. Тепер два сильних має бути. Значить, відганяємо по черзі. Так, оцей застряє, а оцей розумний. Ну, може, не дуже. Ага, давай. Бам! Ноль демеджа. Просто ноль демеджа. Добре, виманюємо. Сука, як же ж тебе? Може отак ударю? Ану, махни. Ага. Попав, найс. Отак і б'єм. Хорошо. Отримав? Ух ти здоровий, ніфіга собі, 4 удари треба йому. Давай. Маленький. А тепер я. Хорошо. Є, біч. Все, здається, ворогів більше не буде. Ляха-муха. На. Добре, що ти одразу не виліз, чесно.
зараза, стаміни немає, то все, здохне. Так, що тепер? Щит. Ще один щит. Бойовий щит. Подивимося, наскільки він краще. Значить, щити. 22 захищав. Берем. Клас. Ти поняв? Ні, ну ти поняв? Дядя, ну щит тебе був. Ти що, ти ж не міг сюди з щитом прийти, ну. Мені потрібно це зруйнувати. Тобі потрібно це зруйнувати, добре. Найс. Ми це зруйнували. Ну все, тепер має щось відкритися, чи типу, ну... Моя віра стає міцнішою. Моя віра стає міцнішою. А може і ні, бо моя вже геть пропала віра. Добре, валим. Просто валим. Просто валим. Ні-ні-ні, не сьогодні. Не сьогодні. Офігеть. Офігеть. Тримай. Опа. Ага. А якщо так? Прекрасно. А ти собі літай там. Обалдеть, обалдеть, валим, нахер валим. А, так ти ганяєшся. Я зараз сам за тобою поганяюсь. Давай, давай. На. Що ж таке? На. Все, обійдився, в угол став. Наказаний будеш. Так, ми може хоч перший раз ми вийдемо саменькі, а не помрем. Спокійно. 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 Давай. Оце жопа. Оце жопа! Та вдарь! Удар, стаміна довбана! Так, спокійно. На, сучка. Фу, блін. Куди? Куди мені йти? Де я взагалі? Алло. Тут упасти можна? Куди я прибіг? А я не знав, що тут впасти можна. Тоді нам десь сюди? О. Прикольно. В обхідну. Ага, бачу. Так, все добре поки. Поки нормально. Тут уже має бути чисто. Тут має бути... А що це таке? А, це нічого, це просто камінчик. Окей. Все, найс. Добігли, нарешті, перший раз. Ну, видно, видно. Моя віра стає сильнішою. Все, крутяк, і хілки нам відновили. Це розбити не можна. Найс. Прекрасно. Все, ще підемо. Це тепер в нас і ключі є. І, значить, і ми закрили портал. Боже, ти мій. Та, все. Клас. Мені ця гра набагато більше подобається, чим ота, як вона там, ну що була, це коли ви дивитесь, що в нас сьогодні? Це ви дивитесь, виходить, в п'ятницю, а то в четвер. Коротше, ну не знаю. Як вона звалась? Ота Fate, ота Blake Fate, ота херня, коротше. Тому я вважаю, що ми б пройшли оцю. Вона прикольна. Тим більше, що ось її перетрошки доробили. Вона не така дерев'яна стала. Ну, так, звісно, вона ще трохи, ну, цей. Але зі своїми приколами, зі своїми механіками, нормально. Ага. Це таке стається, коли цей. Коли він б'є і я її б'ю, просто в нього удари моментальні. І він, типу, замахується набагато швидше. А я важкою атакою своєю добиваю якраз. І ми врізаємося одне в одного. Класно, класно. Добре, щоб нічого не пропустити. Шукає місячний камінь та... Хто там? Хто там? Хто тут? Давай, хоп! Бам! Бам-бам! Поняв. Ну це геть лахмадійський. Я зараз як підійду, як вмажу тобі. А я вибачаюся, а чому у вас фул хп? А чому у вас було фул хп?
Що, знову повороти? Ні, не повороти. Це він просто звідсіль виліз. Тут щось горить. Але то нам не потрібно. Це не страшно. Опа! Це не страшно. Не страшно. Ага. Добре, все нормально, все нормально. Я з тобою. Ай, ти зараза, не гори. Я ненавмисно встав. Так, хто перший? Давай, підходь по одному. Підходь по одному, падли. Ось, а бачиш, якщо я раніше ударив його? Так, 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 так. Падли. Падли просто. Та-та-та, нормально. Та бей ти вже. Сучара. О! Проти двох прям нормально так, прям нормально. Так, ідемо спокійно. Бачу. Ууу, як гарно. О, як гарно. Сейв, це наш сейв просто. Моя віра стає сильнішою. Твою мать, а ось і та фігня, про яку казалось. Хорошо, комбушка просто. Найс, отхилюємося знову. Я не хочу з вами битися, ви страшні. Я просто пройшов би мимо, не знаю. Але вони за мною воняться. Так, ну все, місток. Погнали, що там було? Мені поки здалося, ніби якась кака була, а то не кака, то якась кака була. Ага. Ну це знову мандрівники або селяни, які тікали. Одні черепки, боже, всіх людей попалили. Мене є перечуття та, що ми тут бігали вже. Блін. Прям жопошне перечуття. Що ми тут були, і це ми повертаємося, да. Ми... А, о, до речі, ми ще в тій стороні карти не були, тому ми і повертаємося, угу. Я зрозумів. Так, це лісочок той з самого початку. Ми вже назад повернули, але з дурного розуму провалилися в якусь діру. Перебили там натовп демонів і розпилили лаву у брилу, які вони обхороняли. Так, це ми читали. Це ми читали. Ну, виходить, все. Ми в портал в шахті закрили. Портали два штуки на дворі ми закрили. І ще якийсь ми, здається, закривали, так? Чи ні? Чи це ми три закрили? Нестерпний сморід? Де? Що тобі воняє? Все, тоді нам назад в цю... Що то, храм, не храм, ну... А де я? Де це я? Куди я йду? Алло. Куди? А, так, все, я пам'ятаю це. Угу. Зберігаємося. Ну, поближче, кожного разу поближче, щоб було. І тепер нам треба десь шукати дорогу... Десь ліворуч шукати дорогу. Памц! Гарно! Треба шукати. Оце звідсіль ми прийшли. А тепер нам десь сюди... А, так, чекай, це колодязь. Так, так, ми тут були, клас. І що? А як нам дістатися... Он туди? Ха! А я не знаю. Чекай, тут два шляхи. А це що за шлях? Ми тут були? Чи це ми звідси вийшли, мабуть? А сюди ми ходили? Якась печера прикольна. А, та-та-та, ось ми якраз з печери вийшли. Так, все нормально. Чого ви мене путаєте? Все, погнали. Що у нас по годиннику? Година годиннику 45 хвилин. А мабуть треба закінчувати, блін. Походу будемо дорогу шукати в іншій серії. Я діло в тому, що не можу второпати, як туди дістатися. Тут все просякнуте злом. Тут все просякнуте злом. Так, це справді так і є. Ну ось, добре, йдемо по... Ага. Стежинка тікає від нас. Стежинка тікає від нас. Темний ліс. Темна посадка, це не темний ліс. От ідемо сюди. Хоча нам праворуч якось.
Ну я не бачу, щоб на скелю можна, типу, було якось вилізти. Розумієте? Ось тут я бачу. Так, хорошо. Та. І як нам туди дістатися? Це печера якась? Ай. Та, це печера. Я пам'ятаю, ми були в печері. Значить, ідем сюди. І заходимо у печеру. З неї, значить, виходимо. Праворуч треба вийти з печери. Нестерпний сморід просто. Ось ми вийшли праворуч. Так. Ось воно. Все, ми знайшли шлях. Прекрасно. Так, тут ми ще не були. А ти зможеш залазити, до речі? Ану, давай. Пахку! Давай. Ну і сиди там. Я не можу цим зараз скористатися, тому що вороги. Поруч вороги. Тримай, ворог. Хіба він відхилюється, падло? Зараза ж така. Ну, падло. Тримай. Все, він один раз відхилюється, я не знаю чого. А мені було пофігу, я йшов в розмін просто, щоб, бо я знаю, що в мене хілка є. Все, клас. Ого. Ми знайшли новий шлях, який будемо дивитися в наступній серії. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.